раночок на першому діловому. З вами в студії Мітя Дробота. Анна Козлова, просыпайтесь с нами с хорошим настроением, улыбайтесь. Программа «Деловое утро», ведь сегодня вы узнаете много интересного. Дивіться сьогодні у «Діловому ранку». Німецькі автогіганти демонструють світову згуртованість у впровадженні новітніх технологій, що зробить життя автомобілістів комфортнішим та безпечнішим. Про що йдеться, дізнавайтесь за кілька хвилин з наших автоновин. Лондон та Лос-Анджелес у музейній лихоманці через зіркові колекції. Так, у столиці Британії 2-кілограмовий блакитний топаз вирішили не продати на аукціоні, а виставити у музеї природознавства. А Лос-Анджелес знову відкрив найбільший у світі музей автомобілів. Які зіркові автівки спричинили найбільший ажіотаж у відвідувачів? Дізнавайтесь з рубрики «Зіркові гроші» зовсім скоро. Кінематографічні технології розвиваються не меншими темпами, аніж інформаційні. І у сьогоднішньому рейтингу дня дивимося топ-10 найбільших кінотеатрів світу за розміром екрану та кількістю глядачів. До речі, українці теж не пасуть задніх. У столиці йде реконструкція одразу 15 комунальних кінотеатрів. Яке обладнання придбали та коли нові зали прийматимуть глядачів? Відповідає гість студії Лариса Зубенко. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стеллах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго «Ділового ранку». Але про все це згодом. Прямо зараз давайте смотрети новості. Закінчити підготовку до зими за 3 тижні. За цей термін компетентні служби за наказом Володимира Гройсмана повинні завершити увесь комплекс робіт, що покликані якісно підготуватися до осінньо-зимового періоду. За словами прем'єра, він хоче, щоб люди не відчули жодних дискомфортних питань у повсякденному житті, які можуть бути спричинені несвоєчасним наданням житлово-комунальних послуг, постачанням теплої води і холодними трубами. Офіс просування інвестицій запрацює вже у жовтні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в ході зустрічі з міністром торгівлі США Пенні Пріцкер. Він зазначив, що наступного тижня будуть прийняті всі необхідні рішення для початку роботи. Офіс буде як безпосередньо супроводжувати інвестиції, так і сприяти у вирішенні проблем інвесторів. У цьому контексті офіс стане провайдером реформ у сфері дерегуляції, у податковій та митній сферах, зазначив прем'єр. Нагадаю, голова інвестиційної ради Борис Ложкін нещодавно зазначив, що Україна в разі реалізації реформ може вже 2017 року залучити від 3 до 5 мільярдів доларів інвестицій. Заборгованість із заробітної плати в Україні знизилася на 7%. Це 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Такі дані надали в Державній службі статистики. За інформацією, найбільші суми заборгованості нагромадили підприємства Луганської, Донецької та Харківської областей. Нагадаємо, у липні 2016 року заборгованість із зарплат в Україні зросла на 4% порівняно з червнем. І на 1 серпня становила 2 мільярди гривень. Росія може зобов'язати безробітних платити податок за фактичне використання соціальної інфраструктури. Про це повідомила віце-прем'єр Ольга Голодець. Ті, хто не працюють, не платять страхові внески, в тому числі обов'язкове медичне страхування. Через це, певна Голодець, бюджет щороку не дораховується певної суми коштів. Нині законопроект на опрацюванні. Вже невдовзі його можуть передати на розгляд до Держдуми. 92% людей на планеті дихають забрудненим повітрям. Про це повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Найгірша ситуація в Китаї, Індії, південній частині Африки та східних регіонах Середземномор'я. Приміром, у Нью-Делі забрудненість повітря перевищує норму в 25 разів. З огляду на це, міська влада планує обмежити рух транспорту, як громадського, так і приватних автомобілів. Забруднене повітря призводить до серцевих, судинних та легеневих захворювань. За даними ВОЗу, щороку від цих діагнозів помирає понад 6,5 мільйонів людей. Диверсією та політично вмотивованими назвали висновки Міжнародної слідчої комісії по MH17 депутати Російської Держдуми. Позицію парламентарів озвучив перший заступник голови Комітету з міжнародних справ Леонід Калашніков. За його словами, версія про причини та обставини катастрофи не нова. Її західні ЗМІ обстоювали вже понад півтора роки.
Нещодавній звіт, додає Калашніков, це помста США за те, що Росія напередодні оприлюднила частину секретної угоди по Сирії. Нагадаємо, вчора в Нідерландах міжнародна група з розслідування катастрофи малайзійського Боїнга озвучила висновки про причини та обставини аварії. Слідчі дійшли висновку: в лайнер поцілили ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук» із території, контрольованої російськими сепаратистами. На Донбас ПЗРК доставили з Російської Федерації. Несмотря на то, что сегодня 29 сентября, сегодня Всемирный день моря, отмечается экоакциями на разных побережьях, конкурсы, игры, различные мероприятия. И более того, холодно, не холодно, на море тепло всегда. Главное — настроение. Кстати, сегодня еще отмечается, кардиологи отмечают Всемирный день сердца. Проводятся различные акции на площадях, измеряют ритм сердца, давление. Цікаво. Треба буде піти на площу та поміряти собі тиск. А ще сьогодні з серцем пов'язан ще один день, а точніше з серцевими справами. 366 років по тому в Лондоні відкрилася перша шлюбна агенція. Але нею спочатку користувалися виключно для правильного об'єднання капіталу. Інтересно. Ну а що ще інтересного в цей день произошло? Давайте узнаємо в нашому хронографі. Вересня 1829 рік, Велика Британія. У Лондоні за наказом тодішнього міністра внутрішніх справ Роберта Пілля створили цивільну поліцію, згодом Скотланд-Ярд. Це найбільша поліцейська установа в Англії. Там працюють 27 тисяч людей, які відповідають за територію 800 квадратних кілометрів і населення понад 6 мільйонів людей, що проживають у Лондоні та околицях. 1842 рік. Велика Британія. Уільям Хенсон опублікував проект літака із паровим двигуном, який запатентував у березні наступного року. Проект під назвою «Аріель» представляв собою моноплан із розмахом крил 46 метрів та вагою 1400 кілограмів. Тоді ж Хенсон реєструє акціонерне товариство «Аріель Транзит Компані». Із 1844 по 1847 рік відбуваються випробування моделі, які в більшості випадків відбуваються невдало. Максимальна відстань, яку пролетіла модель у горизонтальному польоті, не перевищила 10 метрів. До 1847 року, незважаючи на підтримку парламенту, акціонерне товариство не змогло зібрати необхідних на подальшу роботу коштів. Почалися спекуляції в пресі про те, що «Аріель» – це вигадка та шахрайство, тому Хенсон полишив проєкт. 1852 рік. Франція. Інженер Андрій Жефар підняв над паризьким іподромом перший у світі дирижабль, заповнений водним, сигароподібний балон масою 160 кілограмів із паровим двигуном потужністю 3 кінських сили. Дирижабль Жефара на швидкості 10 кілометрів за годину покрив відстань близько 30 кілометрів. 1872-го німецький інженер Пауль Хенлейн першим оснастив аналогічний апарат двигуном внутрішнього згорання, що працював на газі. А 1883 року знову ж таки французи, брати Альбер і Гастон Тісантія, забезпечили його електромотором. 1938 рік. Німеччина. Велика Британія, Франція, Німеччина та Італія уклали Мюнхенську угоду. Відповідно до неї, Чехословаччина мала передати Німеччині частину своїх територій. Сторони вирішили, що території, на яких проживає понад 50% німців, мають відійти до Німеччини, а Велика Британія та Франція гарантуватимуть нові кордони Чехословаччини. 1998 рік. Японія. Фінансова криза у Японії призвела до найбільшого після Другої світової війни банкрутства України. Борги лізингової компанії Japan Leasing Corporation перевищили 16 мільярдів доларів. 1-му діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія Lost Colnet. До вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу. Це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимось. –
Сьогодні на роботі Овну буде важко визначити першочергові справи. Через це є ризик, що ви будете братися за кілька справ одночасно. Як наслідок, ризикуєте не довести жодної з них до кінця. Щоб день пройшов продуктивно, треба зосередитися на головних завданнях. Цього дня скромність не буде головним талантом тельців. І це добре. Завдяки впевненості у собі й амбіціям вони зуміють у кращому вигляді донести найсміливіші ідеї до начальства і колег. Близнюкам сьогодні буде важко зосередитися на роботі. Вас будуть відволікати далекі від цього думки і почуття. Аби через мрійливість на робочому місці не припуститися помилок, вам не варто навіть братися за серйозні та відповідальні справи. На роботі рак надихатиме своїми планами та ідеями оточуючих. Для цього вам навіть не обов'язково підключати логіку. Колегам і керівництву цілком вистачить ваших яскравих емоцій. 29 сентября. Наступит ли по-настоящему бабье лето? Об этом узнаем в нашем прогнозе погоды. Вітаю, з вами Ганна Василевська. Настав передостанній день вересня. У цей день наші пращури дізнавалися, якою буде зима. Чим тепліше сьогодні, тим пізніше настануть холоди. Далі дізнаємося, якою буде погода сьогодні, 29 вересня. В центральних областях сьогодні прогнозують опади. Зранку дощитиме у Полтаві та Вінниці, вдень опади перейдуть у Дніпрі та Кропивницькому. Мешканцям Черкас можна лишати парасолі вдома, день обіцяє буде сухим, але хмарним. Середня температура в регіоні становитиме 14 градусів тепла в день. Переважно хмарна погода буде у західних областях. Ясний день прогнозують мешканцям Львова, Івано-Франківська та Чернівців. У цих містах буде сухо. В інших очікують дощі. У Рівному та Луцьку опади розпочнуться з самого ранку, у Тернополі дощитиме у другій половині дня. Опади пройдуть і південним регіоном. Лише жителям Херсона сьогодні можна лишати парасолі вдома. У Сімферополі та Миколаєві дощі розпочнуться після обіду. В Одесі сьогодні буде найвища температура, очікують 20 градусів тепла. Найнижча в Запоріжжі, стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 13. На сході буде ще холодніше, температура коливатиметься між 11 та 12 градусами з позначкою плюс. Вночі термометри показуватимуть 6 градусів тепла. У Луганську обіцяють суху та ясну погоду, у Харкові та Донецьку зранку хмари вкриють небо, а вдень розпочнуться дощі. Дощитиме сьогодні і на півночі, у Чернігові та Сумах опади розпочнуться ще на світанку і не зупинятимуться до самого вечора. У другій половині дня пройде дрібний дощ у Житомирі, найвища температура в регіоні 15 градусів тепла в день. Найнижчу зафіксують у Сумах плюс 11. Тепліше буде у Києві, стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 14. Весь день погода буде хмарна, подекуди пройдуть дощі. Таким був прогноз погоди на 29 вересня. За місячним календарем сьогодні хороший день для початку подорожі. Окрім цього, сьогодні сприятливий день для підписання важливих документів. З вами була Ганна Василевська. Нехай хмарне небо не заважає вам в прийнятті правильних рішень. На все добре! Українських серіалів – це поки збутковий бізнес. Керівник Starlight Media Бородянський порахував, що виробити годину серіалу українського коштує 40 тисяч доларів, а в прайм-таймі телеканал заробляє лише 5 тисяч доларів. Да, это весомая такой... разница. Восемь раз. Бородянський ще год назад заявив, що на ринку должно остаться дві компанії, потому що всіх прокормити просто... Не может украинский рынок. Но что интересно в мире прессы и медиа, мы узнаем прямо сейчас. Огляд преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Енергозбереження, екотовари, побутові послуги і інші сервіси, безпека. Цей список перспективних напрямків для бізнесу можна продовжувати дуже довго. Деньги вибрали найбільш свіжі бізнес-тренди і з'ясували, чому вони можуть злетіти наступного року. Про сильні ідеї для бізнесу читайте у виданні.
Підвищення цін на енергоносії стимулює споживачів не тільки економно використовувати енергію, але й модернізувати свої будинки, утеплюючи їх. Ринок пропонує велику кількість різних матеріалів, систем і технологій з різними технічними характеристиками і ціновою політикою. Але перш ніж що-небудь купувати, експерти радять провести якісний енергоаудит будинку. А вже від його результатів обирати матеріали і підрядників. Влас Дєніг знає більше порад, як споживач може зекономити гроші і тепло. 21% роботодавців навіть у кризу оплачують працівникам заняття фітнесом. Тренд декількох останніх років – фітнес-зали і фітнес-клуби у форматі під кабінетом, тобто безпосередньо в приміщенні офісу на території виробництва. Яку мету переслідує фітнес без відриву від роботи? Невже працівники активніше працюватимуть, приносячи компаніям більше прибутків? Чи справа в іншому? Про це читайте в журналі «Компаньйон». Таким був огляд преси на Першому діловому. Залишайтеся з нами. В Норвегии на компанию Tesla подали в суд 126 покупателей. Ого. Они просят вернуть полную стоимость автомобиля, потому что, ну, мол, их не устраивает скорость разгона. Хотя независимая экспертиза проверила все это, и оказывается, что до 100 километров машина разгоняется за 3,3 секунды, что указано и, в общем-то, в паспорте. Ты знаешь, я тебе скажу, что не дарма они пошли до суду, потому что нещодавно Норвежская комиссия с розгляду до цих позовів від споживачів постановила п'ятьма особам віддали трохи більше десь $6,000. Ну, а эти же требуют полную стоимость? Так, але це за кожному по $6,000, але ж це не повна стоимость. Так, це не повна. Да. І що інтересного в мірі авто, ми узнаємо прямо зараз в следующій рубриці. Смотрим. Німецькі автомобільні компанії Audi, BMW та Daimler об'єднали зусилля для розвитку стандарту зв'язку 5G. Він дозволить машинам взаємодіяти між собою та іншими об'єктами дорожньої інфраструктури. Партнерами проекту також стали компанії Huawei, Intel, Nokia та Qualcomm. Автогіганти передбачають, що в майбутньому всі машини будуть об'єднані в одну мережу. Це, зокрема, дозволить безпілотним автомобілям самостійно пересуватися дорогами загального користування. В асоціації наголошують, що відкриті для співпраці з новими партнерами. Близько 80 тисяч автомобілів у Сполучених Штатах відкличе Audi через некоректну роботу зовнішнього освітлення. І справа тут не в головній оптиці, ба навіть не в протитуманках. Дефект у бічних габаритах. Згідно до вимог американського законодавства, всі автомобілі, що пересуваються дорогами країни, мають бути обладнані бічними габаритами. Це помаранчеві на передньому бампері та червоні на задньому. Так ось, з'ясувалося, що на різних моделях Audi, серед яких A3, A4, Q3 та Q7, ці бічні габарити не горять, коли включається основне світло. Таким чином знижується видимість автомобіля вночі, а отже підвищується ризик ДТП, переконані у Нацуправлінні безпеки руху Сполучених Штатів. У компанії причину несправності обіцяють вирішити коригуванням програмного забезпечення. Цікаво, що б сказали американці, якби побачили катка або тимчасового дорожнього, випадково залишеного на узбіччі на ніч. Компакт-вен Nissan Note разом з рестайлінгом отримує гібридну модифікацію. Нова версія автівки із бензин-електричною силовою установкою отримує назву e-Power. Модель буде пересуватися винятково на електротязі, а двигун внутрішнього згорання працюватиме тільки у ролі генератора для підзаряджання батарей. Витрату пального в змішаному циклі обіцяють на рівні 2,5 літрів на сотню кілометрів пробігу. Очікується, що рестайлінговий Note отримає видозмінену радіатор, Торну решітку, нові фари головного світла та передній бампер зі збільшеними протитуманними фарами. Чи доїде гібридна версія до інших ринків, крім японського, поки невідомо. Компанія Volvo продемонструвала перспективну систему, що автоматично сигналізує пішоходу про наближення транспорту. Розробили її передусім для безшумних автобусів на електротязі. Відеокамера зможе відстежувати переміщення пішоходів або велосипедистів. При виявленні об'єкта автобус видасть, цитую,
фоновий звук в діапазоні частот, який не сприймається як гучний. Якщо водій або пішохід проігнорують попереджувальний звуковий сигнал, автобус видасть звичайний гудок. При цьому на моніторі об'єкт, що наближається, система відзначить червоним кольором. Водій почує тривожну сигналізацію. У майбутньому подібну систему планують встановлювати і на безпілотні автомобілі. Білл Гейтс інвестував 14 мільйонів доларів в переробку цукру на паливо. Його целюлозний цукор можна отримувати з рослини, які не придатні для продовольства. Переробляються на паливо потім цей цукор і продається від 40 до 50, $50 за барель. То есть теперь вот это сладкое топливо будет иметь какое-то название. Мне кажется, что нужно сделать какой-то конкурс на самое интересное название. Допустим, сладкозин, бензин, да, вот. И какое-то должно быть материальное вознаграждение этому всему. Так. Ну, а что интересного и сколько стоит топливо на наших АЗС, мы узнаем прямо сейчас. Ціни на рідке пальне на автозаправних станціях у порівнянні з попереднім днем практично не змінилися, а от газ і далі дешевший. Преміальний бензин з октановим числом 95 станом на 28 березня у середньозважених показниках коштує 23 гривні 41 копійка. Найвищі середньозважені ціни серед материкових регіонів на нього пропонували на Черкащині та Луганщині. З мережевих АЗС найдорожчі 95 плюс пропонували на Shell 25 гривень 67 копійок. Найнижчі ціни на найпопулярніші бензин зафіксовані у Чернігівській області та на Дніпропетровщині. Стабільно низька ціна тримається і на тимчасово окупованому півострові Крим. Серед найпоширеніших заправок найдешевшим преміальний 95-й був на Укрнафті за ціною 21 гривня 70 копійок. Станом на середу літр дизельного пального обійдеться водіям у середньому 19 гривень 45 копійок. Найбільшу ціну за нього просять на Луганщині та у Донецькій області. У мережах автозаправних станцій найдорожче солярка коштує на ВОК, ОКО та СОКАР за сталою ціною 20 гривень 99. 9 копійок. Найдешевші середньозважені ціни на важке пальне у Сумській та Чернігівській областях, а також Автономній Республіці Крим. Серед найпоширеніших АЗС найдешевший дизель коштував на Укрпетроль за ціною 18 гривень 45 копійок. Газ для автомобілістів станом на третій день тижня в середньозважених показниках по Україні коштує 12 гривень 92 копійки. Найдорожча середньозважена вартість серед материкових регіонів зафіксована на Волині та на Донеччині. Серед заправних станцій найбільше просять на ВОК та Укрнафті 12 гривень 99 копійок. Найдешевшими ж цінами на скраплений газ відзначились у Криму, Полтавській та Сумській областях. З мережевих АГЗС найдешевше продавали на БРСМ «Нафті» по 12 гривень 72 копійки за літр. Дивіться далі у діловому ранку. Лондон та Лос-Анджелес у музейній лихоманці через зіркові колекції. Так, у столиці Британії 2-кілограмовий блакитний топаз вирішили не продати на аукціоні, а виставити у музеї природознавства. А Лос-Анджелес знову відкрив найбільший у світі музей автомобілів. Які зіркові автівки спричинили найбільший ажіотаж у відвідувачів? Дізнавайтесь з рубрики «Зіркові гроші» зовсім скоро. Кінематографічні технології розвиваються не меншими темпами, аніж інформаційні. І у сьогоднішньому рейтингу дня дивимося топ-10 найбільших кінотеатрів світу за розміром екрану та кількістю глядачів. До речі, українці теж не пасуть задніх. У столиці йде реконструкція одразу 15 комунальних кінотеатрів. Яке обладнання придбали та коли нові зали прийматимуть глядачів? Відповідає гість студії Лариса Зубенко. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Комерція повинна бути такою ж, як релігія і наука. Не випробовувати ані любові, ані ненависті. Семюель Батлер, англійський письменник. Діловий ранок триває. На першому діловому генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу – це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Вам цього дня слід бути вкрай обережними з грошима. Є шанс щось наплутати і понести збитки. Зірки радять взагалі не братися за великі грошові справи. Ну а у дрібних дотримуватися головного правила бухгалтера – 7 разів перевір.
Діві рекомендується залишити при собі будь-які амбітні плани. Не варто навіть озвучувати їх вголос, не кажучи вже про те, щоб спробувати реалізувати. День для таких проєктів вкрай невдалий. Сьогодні в роботі Терезам не слід надто напружуватися. Все одно продуктивність буде близькою до нуля. Вам необхідно розслабитися, щоб набратися сил і запастися енергією для майбутніх звершень. Скорпіонам, як повітря, необхідні свіжі враження. Без цього у них буде все валитися з рук. Надихнути вас на працю зможуть тільки нові ідеї, події та думки. Ну або нові фінансові стимули, врешті-решт. Сегодня, придя на работу, я долго подключался к интернету и узнал, что 35% американцев готовы отказаться от радости жизни только лишь ради доступа в интернет. Они готовы отказаться от реальных друзей, от интимных утех. Заради интернету. Заради интернету, да, Анечка. А ще я тобі скажу, що нам таке не загрожує, тому що швидкість інтернету, як ти сказав, у нас яка? На дуже низькому старті. І за рейтингом найшвидших країн, де інтернет найшвидше працює, Україна посідає 94-те місце. Навіть Ірак нас обігнав. Нічого собі. Ну а що інтересного в мірі гаджетів, ми узнаємо прямо зараз в следующій рубриці. Смотрим. Японський автоконцерн Nissan Motor готується до випуску власних смарт-окулярів. Компанія пішла слідами Google і вже презентувала відео зі смарт-окулярами, що повинні доповнити арсенал гаджетів виробництва Nissan. Однак поки не розкриває технічних подробиць новинки. Відомо, що окуляри будуть пов'язані з телеметричними даними автомобіля і допомагатимуть водієві стежити за дорожньою ситуацією. Також логічно припустити, що 3E матимуть убудовану систему навігації. У компанії про новинку кажуть, апарат може підключатися до мережі у реальному часі, дозволяючи користувачеві виводити отриману інформацію на окуляри, ще записувати проєктоване зображення, зв'язуватися з іншими людьми за допомогою відправки інформації на їхні окуляри. Новий рекорд швидкості бездротової передачі даних від учених із Великобританії. Li-Fi – саме таку назву має технологія-рекордсменка, що встановлює інтернет-з'єднання за допомогою видимого світла. Як стверджують учені, їм вдалося досягти швидкості передачі даних до 10 гігабіт на секунду. Інформація передається через мікросвітлодіодну лампу, що у свою чергу використовує кожен із трьох основних кольорів – червоний, зелений і синій, які разом складають звичайний бій. На кожен із кольорів припадає до 3,5 гігабітів інформації. Це означає, що склавши канали, можна передавати дані з загальною швидкістю до 10 гігабіт у секунду. Крихітні мікросвітодіоди розроблені в університеті Strathclyde у Глазго. Випускають паралельні потоки світла, збільшуючи таким чином кількість даних, які можна передати за одиницю часу. Молода компанія Pivot Head почала збір коштів на випуск універсальних окулярів з екшн-камерою Pivot Head Smart. Розробники не тільки порівнюють ці окуляри з легендарними Google Glass, а й кажуть, що вони кращі та функціональніші. Основа усього – прості окуляри з вбудованою у перенісся 8-мегапіксельною камерою, здатною знімати Full HD відео. Ще у комплекті акумулятор, який повинен витримати годину зйомки відео в Full HD або 1000 фото пам'яттю до 16 гігабайтів, плюс модуль Bluetooth 4.0. Більше того, до Pivot Head Smart можна підключити два з трьох доступних модулів, що розширюють можливості винаходу. До прикладу, Fuel Mod – модуль із додатковим акумулятором на 1000 мегаамперів. Утричі збільшує тривалість зйомки відео. Live Mod – модуль для стрімінга відео на смартфон, телевізор, комп'ютер або прямо в інтернет, для зв'язку з яким використовується вбудований Wi-Fi. Скло у цих окулярів поляризоване і вся конструкція водонепроникна. На вибір дві оправи – закритого типу із затемненими лінзами Teller та відкритого типу зі світлими лінзами Colfax. Вас приветствует вся ваша команда «Делового утра» и генеральный партнер компания «Lost.net». Прямо сейчас давайте посмотрим топ-5 от «Урайнформ». Вітаю вас в ефірі топ-5 від «Урайнформ». Кабінет міністрів України надав розпорядження вести до кінця поточного року посаду дільничних поліцейських в територіальних громадах. Документ оприлюднений на сайті уряду.
До 1 жовтня комунальні господарства на 100% будуть готові до опалювального сезону. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку і ЖКГ Геннадій Зубко. За рік Україна втратила 6 позицій та посіла 85-те місце серед 138 держав у рейтингу глобальної конкурентоспроможності. Вище України на один щабель виявилася Намібія, а нижче – Греція. Автори рейтингу зазначили, що на бізнес-клімат в Україні негативно впливають корупція, політична нестабільність, інфляція, неефективна урядова бюрократія і непрозорий доступ до фінансування. Також злочинність, погане здоров'я суспільства і малоосвічена робоча сила. У МВФ невдоволені темпами зростання економіки України. Про це заявив його постійний представник в Україні Жером Ваше. Нагадаємо, МВФ провів стрес-тест. За його результатами зберігаються ризики щодо стійкості державного боргу та падіння національної валюти до 46 гривень за долар в разі шокової девальвації. Україна ліквідує могильник радіаційних відходів на Житомирщині. Загальна сума проєкту складає 960 тисяч євро, з яких Україна вже отримала 848 тисяч. Весь проєкт фінансується Північно-Атлантичним альянсом. Про це повідомив керівник секції трастових фондів Агенції НАТО з підтримки і постачання доктор Федерік Пежо. Після літніх канікул обід в їдальні ради подешевшав на 10%. Бутерброд сьомгою – мінус 1,5 гривні. А ще в меню з'явилися тигрові креветки – 95 гривень 28 копійок. От чому ти була в Верховній Раді. Ну, все в столовую, селфі там робила. Ну, я тільки скажу так – інфляція. Зарплати у них увеличуються. Так. А в меню це не дешевіє. І асортимент який – креветки тигрові. Ну, а що цікавого? І як розпоряджається своїми зв'язними деньгами наші і другі зірки, ми узнаємо в нашій наступній рубриці. Дорога реконструкція змінила фасад найбільшого в світі автомобільного музею Петерсена у Лос-Анджелесі. Але за ультрасучасним фасадом криється ще більш вражаюче видовище. На площі в 9 тисяч квадратних метрів розташувалося 25 виставкових залів. У них представлено понад 100 автомобілів, ще 200 автокрасунь розміщені в сховищі. Один з поверхів музею присвячений історії автомобіля, інший – дизайну. Також є поверх, на якому представлені ексклюзивні авто Голлівуд. Неможливо мати музей автомобілів в Лос-Анджелесі і не говорити про Голлівуд, про автомобілі зірок, які відіграли головну роль у кіно. У залі раритетів з Голлівуду можна побачити знамениту Делоріан з дверима типу крило чайки. З цього спортивного авто доктор Еммет Браун створив машину часу. Трохи далі розташувався легендарний Бетмобіль з фільмів «Бетмен» і «Бетмен повертається», знятих з Тімом Бертоном. На другому поверсі представлена наша найбільша виставка, яка називається «Вишукані метали». Там всі автомобілі сріблястого кольору. Автомобілів сріблястого кольору найбільше, але всі вони різні і шляхетні за рахунок відтінків. Виробники часто використовують його для своїх найпрестижніших моделей. В рамках експозиції під назвою «Rolling Sculpture» представлені ретромобілі, які стали справжнім витвором мистецтва. Я вперше тут і думаю, що виставка приголомшлива. Мені подобаються потужні машини, подобається дизайн 30-х років. Ця колекція дивує художнім дизайном автомобілів. Люди повинні розуміти значення автомобілів в культурі Америки. Вони повинні знати, що значить водити машину. Такі музеї, як музей Петерсона, дуже важливі, тому що нове покоління більше не піклується про автомобілі. Вони хочуть лише дивитися в свої телефони або просто покататися. Музей Петерсона відкрився в 1994 році. І з того часу це місце збирає колекціонерів і поціновувачів авто з усього світу. Усе таємне стає явним. Вишуканий блакитний топаз, що пролежав 3 десятиліття в сейфі, виставлять на загальний огляд в Лондонському музеї природознавства. Цей камінь вважається найбільшим в світі з усіх відомих оброблених топазів. Мінерал має овальну форму і важить близько 9400 карат, що еквівалентно 2 кілограмам. Напівдорогоцінне каміння виявив дослідник Макс Гостро в 1986 році в Бразилії. Музею топаз надав син вченого Моріс. Цей камінь дивує не лише своїм розміром, але також якістю, кольором, інтенсивністю синього відтінку і прозорістю. Це і робить його виключно рідкісним. Куратор виставки мінералів вважає, що новий експонат дуже важливий для музею. Він розкриє нам нові секрети з історії природи. Все починається з необробленого мінералу. І мене як ученого цікавить все, адже ми його змінюємо.
Перетворюємо його дійсно в унікальний приклад того, що можна створити з дару природи. Експозиція, на якій виставлять топаз, буде постійною. Моріс Гостро вирішив, що всі мають право насолоджуватися неповторною красою каменю. Це історія, яку я хочу поділитися. Люди побачать камінь і плоди всієї роботи мого батька. Це зігріває мені серце, моїм дітям і всій моїй родині. Блакитний топаз виставлять у музеї природознавства 19 жовтня. Інвестори Volkswagen потребовали від компанії 8 мільярдів доларів, подав 1400 исков. Все це із-за того, що гроші теряються із-за дизельного скандалу. Ти знаєш, цей концерн вже зарезервував 18 мільярдів євро, тож усім позивачам вистачить. А які ще цікаві події відбуваються в світі компаній та ринків, дивимось далі. Новий бойовий модуль. Державний концерн «Укроборонпром» представили «Тайпан», характеристики якого відповідають кращим західним зразкам. Про це повідомила прес-служба компанії. Унікальність бойового модуля полягає у встановленій системі безлюфтових планетарних редукторів та вентильних двигунів, що забезпечують точне наведення на ціль на надмалих та високих швидкостях обертання модуля. Окрім того, «Тайпан» може здійснювати автоматичне наведення гармати на цілі та утримувати озброєння в одному положенні, незалежно від положення корпусу. Компанії також зазначили, що бойовий модуль українського виробництва встановлено на бронеавтомобіль компанії «Азкан», що є спільним проєктом Азербайджану та Канади. Українські дороги будуватиме ізраїльська компанія. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, стало відомо, що цьому рішенню передували кілька місяців переговорів та ознайомлення їхніх фахівців із реаліями і потенціалом нашого ринку. А тепер справа за парламентом – проголосувати за створення дорожнього фонду. Розгляд заплановано на жовтень. Фонд стане основним акумулятором коштів для проведення дорожніх робіт. Раніше в уряді планували виділити на ремонт доріг у 2017 році близько 40 мільярдів гривень. За даними «Укравтодору», щорічна потреба у фінансуванні автодоріг в країні оцінюється не менше, ніж у 60 мільярдів гривень. В поточному році на ремонт та будівництво автошляхів було виділено близько 19 мільярдів гривень. 37% активів втратили за останній рік банківські системи країн СНД. До 2014 року загальна капіталізація фінустанов становила понад 2 трильйони рублів. Нині показник фіксують на рівні 1 320 000. Таку негативну динаміку фінансисти пояснюють різким падінням курсу валют пострадянських республік відносно долара США. Найбільшої девальвації зазнали російський рубль і казахстанський тенге. За останні два роки ці грошові одиниці здешевіли вдвічі. Також впали в ціні азербайджанський манат і киргизстанський сом. Чи є життя на Марсі, людство побачить на власні очі вже в 2024 році. Такого оптимізму сповнений мільярдер Ілон Маск, засновник приватної аерокосмічної компанії SpaceX. Зареєстровані підробки банкноти номіналом 500 гривень, які лише в квітні цього року увійшли в обіг. І найбільше їх вилучили – це з аптек та ЗЗС. Тут НБУ, я тебе скажу, така задача, тому що якщо ти сумніваєшся в купюрі, можеш понести в Нацбанк. І якщо вона дійсно фальшива, її ізимуть, передадуть в Нацполіцію, но не возмістять ущерб. Ну тоді може краще не нести. Вот тут та й в тому-то й діло. Многие задумаються, що понести ли її і бути чесним чоловіком в Нацбанк, либо в ночне время суток на АЗС или в аптеке прокатить. Поэтому обзор валюты давайте посмотрим прямо сейчас, сколько стоит сейчас гривна, доллар и другие ценности. Національний банк України знизив офіційний курс національної валюти по відношенню до долара. Рубль сьогодні практично не зазнав змін. Ключовим для російського ринку, безперечно, є зустріч в Алжирі, результати якої, ймовірно, почнуть поступово з'являтися пізніше. Пара євро-долар стабільна. Ціни на нафту сьогодні відновлюються після втрат, понесених у вівторок. Це стало можливим завдяки даним про несподіване скорочення товарних запасів нафти в США.
Ціна золота відновила тижневий мінімум в середу на тлі зміцнення долара і перемикання уваги інвесторів на доповідь глави ФРС Джанет Єлен в американському конгресі пізніше в середу. Национальная комиссия по ценным бумагам теперь судится с Минюстом. Фондовый регулятор считает, что Петренко незаконно отменил правовой акт, касаемый описания ценных бумаг. Ти знаєш, очищення фондового ринку – це наше зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Не хочете так позбавляти ліцензії брокерів-шахраїв? Будете через транш. Вот так. Да. А які ще цікаві події відбуваються на фондових майданчиках, ми подивимось далі в нашій рубриці. Фондові ринки Азії закрилися зниженням. Падіння цін на нафту і побоювання щодо японського банкірського сектора чинили тиск на Нікей в середу, що негативно позначилося на індексах всього регіону. Європейські фондові ринки вийшли в плюс за підсумками місяця в середу на тлі зростання акцій Deutsche Bank, що підтримало банківський сектор, а нафтові компанії зростають напередодні підсумків зустрічі в Алжирі. Фондові ринки України помітно додали. Індекс ПФТС підріс на 0,3%, тоді як індекс UX зміцнився на 1,93%. Зростання демонстрували всі без винятку блакитні фішки. Лідерами стали «Укрнафта» і «Центренерго». Найменше зростання показав «Райфайзенбанк Аваль». Фондові ринки Росії помітно зростають. Незначне зростання в основному носить технічний характер корекції після падіння в попередні дні. Фондові ринки США відступають. Bloomberg назвав нову столицю європейського шопінгу. І це Порту, а не Мілан та Париж. Тому що Порту – це ще не розкручене місто, оренда площ та інші ціни там набагато дешевше. Кстати, по поводу шопінга. Є такий рейтинг JLL. Він назвав Лондон лучшим містом для шопінга. А от журнал Vogue, один із самих популярних світових журналів, назвав київський блошиний ринок, київський секонд-хенд на станції метро Лісная. Це серйозно? Де багато з наших знакомых иногда захаживают, одним из самых лучших блошиных рынков вот в Европе. Так. Поэтому то ли это Лондон, то ли это Пекин, то ли это станция метро Лесная в Киеве, вы должны знать прогноз погоды в деловых столицах. Смотрим. У діловому ранку. Кінематографічні технології розвиваються не меншими темпами, аніж інформаційні. І у сьогоднішньому рейтингу дня дивимося топ-10 найбільших кінотеатрів світу за розміром екрану та кількістю глядачів. До речі, українці теж не пасуть задніх. У столиці йде реконструкція одразу 15 комунальних кінотеатрів. Яке обладнання придбали та коли нові зали прийматимуть глядачів? Відповідає гість студії Лариса Зубенко. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Лідер діє відкрито, а бос – за зачиненими дверима. Лідер веде за собою, а бос – керує. Теодор Рузвельт, 26-й президент США. Ви
бывший форвард, звезда NBA Глен Райс оказался на грани банкротства. И не смейся, своей приемной дочери он должен был выплачивать $1500 как алименты. Потом суд ему присудил $600 выплачивать. И то эта сумма оказалась для него весьма неподъемной. Ти знаєш, я знаю, що за роки своєї гри він заробив $67 мільйонів, але дуже часто невдало їх інвестував там в різні якихось справи, коли він вважав за потрібне. І, до речі, чим він зараз заробляє? Це автограф-сесіями і дає приватні уроки дітям багатих батьків. Ну а що цікавого в світі спорту, Анечка, давай смотреть з нашими телезрителями прямо зараз в следующей рубрике. Напередодні у Стамбулі відбувся матч другого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Турецький Бешикташ приймав футболістів київського «Динамо». Статус фаворита гри букмекери віддавали господарям. Але за підсумками поєдинку команди зіграли в нічию. Наступний матч групового етапу Ліги чемпіонів київське «Динамо» проведе з португальською «Бенфікою» 19 жовтня на НСК «Олімпійський». Новообраний очільник УЄФА Олександр Чеферін планує позбавитися від людей, які працювали з Мішелем Платіні, котрий пішов з посади через звинувачення в корупції. Європейські експерти кажуть, що одним з перших підпаде під футбольну люстрацію віце-президент УЄФА Григорій Суркіс. Чеферін має до нього особисті претензії через останні вибори президента, коли українець підтримував конкурентів словенця. Окрім того, Чеферіна бентежить той факт, що Суркіс був довіреною людиною і екс-президента ФІФА Зепа Блаттера, який також пішов зі своєї посади через звинувачення в корупції. Відзначу при цьому, що віце-президенти УЄФА та виконком організації мають повноваження до 2019 року. Сьогодні у рамках другого туру Ліги Європи донецький «Шахтар» у Львові зіграє з португальською «Брагою». Головний тренер гірників Пауло Фонсека взяв на гру 21 футболіста. До складу команди повернувся Дарія Сирна. Однак, за словами тренера, його вихід ще під питанням через стан здоров'я. Також у списку гравців Андрій Борячук, який відзначився голом у матчі проти Волині. А от з Ярославом Ракицьким у команді вирішили не ризикувати. Також через стан його здоров'я захисник за завтра гірникам не допоможе. Збірна Канади з хокею здобула перемогу над командою Європи в першому матчі фінальної серії Кубка світу до двох перемог. Зустріч завершилась за рахунку 3-1. Закинутими шайбами у складі переможців відзначились Бред Маршант, Стівен Стемкос та Патріс Бержерон. Збірній Європі допоміг Томаш Татар. Другий матч фінальної серії відбудеться в ніч з четверга на п'ятницю. Доброго всім ділового раночку! Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу – це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Дивимось! Сьогодні стрільцям буде важко зосередитися на справах. Проте, якщо ви знайдете в собі сили впоратися з цим, день пройде більш-менш продуктивно. Головне не братися за проекти, що вимагають точних розрахунків. Ймовірність помилки велика. Козероги, сьогодні ключем до вашого успіху в роботі стане взаємодія, прийняття колективних рішень, робота у команді принесуть відмінні результати. А ось самостійні дії можуть виявитися не кращими для кар'єри і гаманця. А от водоліям варто уникати ризику у справах. Як би не хотілося вам влізти в якусь вірну авантюру, робити цього категорично не варто. Є шанс програти. Риби, є вірогідність того, що ви втратите орієнтир і підете не тим шляхом. І навіть не помітите цього, день характерний неуважністю і мрійливістю. Так що за серйозні проекти братися не варто. Касовий камбек у США Рене Зелвегер, на жаль, не вдався, тому що дитина Бріджит Джонс з 8 мільйонами доларів стартувала слабкіше, ніж її друга частина, котра мала в 5 разів менше екранів. Анечка, погоді, я думаю, що британці на своєму патріотизмі все-таки витягнуть свою картину вперед, ведь вот совсем недавно невероятно легко сохранила чудо на Гудзоні, или фільм, який як називається? Салли. Салли. 22 мільйона доларів за вторую уикенд и 70,5 миллиона долларов за 10 дней проката. Вот такие цифры. Поэтому бокс-офис давайте смотреть прямо сейчас.
38-й прокатний тиждень українського кінопростору запам'ятався двома новими прем'єрами. Анімація «Лелеки», де шляхетні птахи змагалися з бравими ковбоями, а також рімейк легендарної «Чудової сімки» від Антуана Фукуа. В порівнянні з попереднім уікендом зросла кількість глядачів до 276 тисяч. І як наслідок, збори склали 20 мільйонів гривень. Але, як завжди, все по порядку. Немовля, дівчата, лелека – це головні герої дебютної анімації «Лелеки», що стартувала цього тижня. Але ця трійця вже поклала у карман творців 6 мільйонів 687 тисяч гривень. Автори «Лелек» можуть починати пишатись результатами. Хоча «Лелеки» зобов'язані в першу чергу дивовижному авторському складу. Мало того, що сценарій написали разом Ніколас Тілер, мапетці трохи одружені, і піксаровський ветеран Дуг Світлан, та ще й продюсерами виступають люди, за плечима яких «Поганий Санта», «Я люблю тебе, Філіп Морріс», «Мачо і Ботан» тощо. Загалом потрібно з впевненістю констатувати, що «Лелеки» не тільки один з найсмішніших фільмів, як анімаційних, так і ігрових цього року, але й найбільш зворушливий. Втім, оцінювати, звичайно, вам. Я ним зараз поласую. Як солодка квіточка. Ясно. Оце створіння тепер вовк, зрозуміло? Я хочу навчити його колами ходити. Так. Перед тим, як влягатись. Так. Дуже так. Люблю це показувати. Попри те, що Клінт Іствуд своїм непрощенням підвів межу під вестерном ще у далекому 1992 році, час показав. Жанр вестерну ще далеко себе не вичерпав. Загалом, Антуан Фукуа зняв типовий видовищний блокбастер, дивитися який приємно, особливо для тих, хто відчуває ностальгію за старими вестернами. В Україні любителів такого жанру назбиралось у перший прокатний тиждень трохи більше 69 тисяч, що у сумі принесло авторам 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Ми порядні люди, а нас виганяють з домівок. Нас ріжуть як худобу. То ви помсти прагнете? Радше справедливості. На екрани після 12-річної перерви виходить третя частина фільму про пригоди Бріджит Джонс. Активна, куметна і знов одна. Цього разу героїня досягла ідеальної ваги, але життя не стало ідеальним. І весь сеанс глядач в очікуванні. Ну від кого ж ця красуня завагітніла? За відповідь на це питання у другий прокатний тиждень українці доплатили ще 2 мільйони 423 тисячі гривень. Я вагітна. Коли можна? Знайти нові? Отже, ти гадки не маєш, хто з нас двох батько. В одного точно має бути більше шансів. В обох шанси рівні. Тож приходьте разом із батьком, щойно з'ясуйте, хто він. Стрічка, яка намагається видати себе не за те, чим є насправді, і дивним чином перегукується зі Сноуденом Олівера Стоуна у тій же частині. І дивним чином перегукується зі Сноуденом Олівера Стоуна у тій частині, де зачіпається тема впливу сучасних гаджетів на життя пересічних громадян. На другому тижні стрічку про гру на виконання завдань, яка вийшла з-під контролю, переглянули 32 286 глядачів. І поклали до кишені продюсерів 2 мільйони 254 тисячі гривень. Це мій? Поміряти сукню. Є у вас така сукня? Жанр пеплуму. Масштабних стрічок на біблійні сюжети залишив вагомий внесок в історії світового кінематографу. «Бен-Гур» 1959 року режисера Вільяма Валлера зібрав безпрецедентні 11 Оскарів, а його сучасна версія на 38-му прокатному тижні з третього місця перемістилася на п'яту сходинку і збагатила кишені творців на 1 мільйон 49 тисяч гривень. Приготуйся до удару!
86-річний Клінт Іствуд зняв оманливо простий фільм «Саллі», в якому ми бачимо, як літак зі 155 пасажирами на борту не падає, а здійснює посадку на Гудзон. Всі живі, але дивовижні людські характери, зіграні чудовими акторами, насамперед Том Хенкс, не залишають зал байдужим. Як наслідок, на третьому прокатному тижні стрічка зібрала 983 тисячі гривень. Моя задача – дізнатися, як літак опинився у воді. На воді. Це не аварія, а вимушена посадка на воду. Симуляція показує, що ви могли дотягти до аеропорту. В жодному разі, я відчував це. Це мій літак. Так, твій. Просто, щоб ти знала, я зробив усе, що міг. Ну, звісно ж, ти всіх врятував. Один з найбільш радикально налаштованих американських режисерів Олівер Стоун пропонує нашій увазі стрічку «Сноуден». Зовні не блискучу візуальними і сюжетними вишукуваннями, а скоріше є викладом поглядів автора на цей світ. Втім, якщо на минулому тижні глядачі ще мали бажання ці погляди переглянути, то цього тижня активності малувато. До кінозалів прийшли 3107 глядачів і принесли 209 314 гривень. Все. Наче пошук з Google, та можеш шукати не лише у відкритому доступі, але й в особистих даних. Пошта, смски, чат, що завгодно. Так, але хто ці люди? Та все королівство. Якщо зовсім коротко переказати основну фабулу фільму «Дев'ять життів», то звучатиме це так. Це кіно про Кевіна Спейсі, який перетворився в кота. В принципі, цього достатньо, щоб визначити і жанр картини, і передбачити зразок розвитку сценарію. Так само коротко можна сказати, що на 38-му тижні ця стрічка принесла 721 тисячу 515 гривень. Є хто? І цей загадковий чоловік... Знайоме обличчя. Я Том Брент, власник Firebrand. А, я коли котам в лотки рву газети, часто бачу ваші фото. Така зустріч. Переверне усе його життя. Зараз виберу кота і поїду. Вам сподобається. Ага, решту візьміть собі. То що, киці? Перепрошую. До справи. Заклики феміністок почуті. Ну, як мінімум, в Голлівуді. Жінкам приділяють все більше екранного часу і доходить до того, що з'являються фільми практично без чоловічих персонажів. Дуже погані матусі, саме з таких. Він створений виключно для такої вже неслабої, чарівної статі милих дам. А тутешні чоловіки – це лише інструменти для просування по сюжету. 164 тисячі 417 гривень приніс творцям четвертий прокатний тиждень. Згода. За поганих матусь! Ти що? Що таке? Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Plus I keep the nana real sweet when you eat. Треба завалити цих ідеальних мамаш. Це що, магазинна випічка, Емі? Я цього не потерплю. Важкі часи вимагають важких рішень. Фільм від творця кримінального бойовика «Круті часи», трилера «Королі вулиць» і військової драми «Лють» про найвідоміших антигероїв Всесвіту коміксів DC. Зірковий акторський склад представляє запеклих негідників і вбивців. Джаред Лето, Вілл Сміт, Марго Робі, Джей Кортні, Кара Делевіль вражає. Але тримати вічно у топі, звичайно, не здатен. 7 прокатних тижнів, погодьтесь, хороший результат. Та прийшов час сказати мої улюблені слова. Забирайте свої 114 тисяч гривень і геть звідси готувати щось новеньке. В городе Тромсе, в Норвегии, открылся самый маленький кинотеатр в мире. В старом газетном киоске. Это же совсем маленький. Разместили два кресла, туда продаются билеты. И я думаю, зрители с удовольствием могут посмотреть кино вдвоем. А сколько коштують квитки, чтобы мати прибуток? Я узнавал, 500 норвежских крон, или, если переводить на гривны, ну, приблизительно 1400 гривень. А я поцікавилася, які кінотеатри найбільше відвідуються в світі. І ми це дізнаємось з нашого наступного рейтингу. Темрява, хрускіт попкорну, хтось поряд розкриває обгортку веселих різнокольорових ММДМС. І так, кока-колка пішла.
Ви вже здогадалися, що йдеться про кінотеатр. Атмосфера в таких місцях максимально наближена до домашнього затишку, аби ваші ніжки були в теплі і спинка не боліла. Щоб у разі перегляду стрічки, яка вас не зачепила, ви могли годинку принаймні поспати. А я, в свою чергу, розповім про 10 найбільших кінотеатрів світу за версією Міжнародної асоціації кінодистриб'юторів. Як завжди, починаємо з 10-ї сходинки. У американському містечку Орфілд, а не у Нью-Йорку чи Лос-Анджелесі, розташувався найбільший кінотеатр під відкритим небом. Далі паркінгу на 5 тисяч авто. Ви з місця не рушите. Не тому, що вам доведеться довго чекати черги до кінозалу, а тому, що паркінг і є кінозал, а ви переглянете кінострічку, не покидаючи затишного салону свого автомобіля. На сцені Radio City Music Hall багато вистав. Мюзикли, балети, опери, концерти тощо. Але насправді це кінотеатр, що здатен вмістити 5933 глядачів. Побудований у 1932 році, на момент відкриття він був найбільшим кінотеатром у світі. Але на сьогоднішній день посідає 9-ту позицію у топ-10 найбільших кінотеатрів світу. 8-ма сходинка. Ой, ну тут справжнє сховище світу кіно. Королівський кінофонд Ів Фільм Інститют зберігає 46 тисяч кінострічок. Колекцію тут почали збирати з кінця 19 століття, а це початок зародження кіномистецтва. Перші стрічки тут почали демонструвати в 1952 році, а в 2012 у кінотеатрі відбулось відкриття нового залу, котрий так влучно доповнює ландшафт ріки Ей. На 7-й сходинці цілий комплекс кінотеатрів під назвою «Кінополіс», що у Брюсселі. Він складається з 26 кінотеатрів, кожен з яких може вмістити від 160 до 700 глядачів. Загалом же цей гігант здатен прийняти одночасно близько 6 тисяч любителів кіно. Кінотеатр створений на основі куполу планетарію. Усередині має 3D-екран на 1000 метрів квадратний. Уявіть, цілий квадратний кілометр над своєю головою. Екшенів та драм ви тут не побачите, а от науково-дослідницькі стрічки – це, будь ласка. І прихопіть з собою 6300 друзів. 9 проекторів, 9 екранів створюють коловий панорамний екран. Загальна площа кінозони – 272 квадратних метри. Але кожен дивиться свій фільм, тому відвідуваність кінотеатра значно вища, ніж зазвичай. За таке ноу-хау та понад 7 тисяч відвідувачів і є 5-та сходинка рейтингу найбільших кінотеатрів. Футуроскоп посідає 4-ту сходинку слідом за колопанорамним рухливим відеомуром. Він складається, уявіть, з 850 екранів. Чи варто тепер дивуватися, що футуроскоп посідає почесне місце у книзі рекордів Гіннеса? Насправді, такий кінозаклад краще побачити на власні очі. Тому додайте його відвідування до списку справ, що треба обов'язково встигнути в цьому житті. Відкриває трійку лідерів рейтингу ще один діючий рекордсмен книги рекордів Гіннеса. Найбільший екран з цільного матеріалу розміром 9 на 10 метрів було встановлено на всесвітній виставці у Парижі 1937 року. Він просто як простирадло закрив Ейфелеву вежу. На ньому демонстрували світлини всесвітньої виставки та перші рекламні ролики. Більше такого дива так ніхто й не спромігся повторити, але глядачів рахували на мільйон. Друга позиція і, можна сказати, інший світ. Ширина екрану у кінотеатрі Panasonic IMAX, що у Сіднеї, 35,5 метрів на 29,5. Технологія IMAX переносить глядача в центр подій кінокартини завдяки тому, що зображення направлено в периферійну область зору, а також спеціальна геометрія кінозалу та цифрова система звуку. Втім, це треба бачити, слухати і відчувати. І нарешті, перша сходинка нашого топ-10 найбільших кінотеатрів світу за пересувним, а не за стаціонарним кінотеатром. Бо це він їде до глядачів, а не глядачі до нього. Найбільший кінотеатр у світі Open Air знаходиться у Швейцарії. Розробили його для подорожей по усьому світу. Розміри екрану 19 на 16 метрів. Загальна площа 304 метри квадратних. До речі, вага такого пристрою 54 тонни, але глядачів рахують на десятки мільйонів.
Анечка, ты посмотрела? Так, я подивилася. Ну, просто фантастика. Кстати, в Украине совсем недавно появилась ассоциация кинотеатров Украины. Але ж кинотеатры есть и коммунальные. Их в нас 15. И как это вплине на стосунки с дистрибьюторами? Чи увійдуть вони в цю асоціацію? А дізнаємось у нашої гості заступника директора «Київкінофільм» Лариси Зубенко. Чекаємо. Лариса Зубенко – заступник директора КП «Київкінофільм». У 1986 році закінчила Київський політехнічний інститут за спеціальністю звукотехнік. 1990-91 роки – завідуюча першого в Україні відеозалу з великим проекційним екраном «Легенда». З 1991 по 2013 – директор державного комунального підприємства «Київська міська відеотека». Після приєднання у 2013 році відеотеки до КП «Київкінофільм» працювала на посаді начальника відділу кіновідеопрокату. У 2016 році призначена заступником директора КП «Київкінофільм». Лариса, доброе утро. Доброе утро. Ви прекрасно виглядите. Розкажіть, традиційний вопрос. Як почалось ваше утро, а точніше, найзапам'ятаючіше ваше утро? Ну, во-первых, я очень люблю утро, потому что просыпаешься и ждешь чего-то хорошего. Я оптимист по натуре. Поэтому, ну, наверное, самое запоминающееся, когда я первый раз стала мамой. Вот, ну, наверное, так. Это было вранці, так? Вранці. Классный ответ на хороший наш традиционный вопрос. Скажите, Лариса, вот сегодня будем говорить по делу, будем говорить о кино. В Украине появился Союз кинотеатров Украины. Входит ли в нее «Київкінофільм» как управляющая компания коммунальных кинотеатров? Вы знаете, ну, это про ассоциацию, да, мы узнали, это было заявлено еще на зимнем кинорынке в прошлом году. В общем-то, изучая программу ассоциации, мы понимаем, что все, что изложено в программе, все это у нас в нашем коммунальном предприятии «Київкінофільм». Поэтому сейчас, на данный момент, мы в ассоциацию не вступаем. По причине того, что у нас большое хозяйство, у нас 15 кинотеатров коммунальных. И, в общем-то, задач у нас много, и поэтому все-таки мы хотим сначала решить проблемы наших кинотеатров коммунальных, когда они уже окрепнут, да, начнут функционировать достаточно хорошо. Тогда, может быть, мы посмотрим. А приблизительно когда это планируется? Когда мы начнем функционировать хорошо. Да. Но вы знаете, у нас уже прогресс, уже мы начали работать лучше значительно. То есть по результатам этого года, в общем-то, наш доход, он уже за полгода равняется прошлогоднему доходу. То есть в связи с тем, что у нас, в общем-то, правильная стратегия предприятия. Основные средства мы вкладываем все-таки в модернизацию кинотеатра, в их развитие. Допустим, в этом году у нас уже открылся еще один зал кинотеатра. Кинотеатре «Лейпциг», еще один зал цифровой в кинотеатре «Флоренция», небольшой зал в детском кинотеатре «Факел». Сейчас до конца года уже началась у нас, в общем-то, проектные работы по строительству еще одного зала в кинотеатре «Флоренция». То есть это уже будет пятизальный кинотеатр у нас. Так вот. Плюс, кроме этого, у нас еще постоянно проводятся ремонты косметические, у нас меняются вывески. В том же кинотеатре «Флоренция» вот буквально неделю назад мы полностью поменяли кресло в зеленом зале, это 140 мест, то есть это новое кресло, новое напольное покрытие, новое там свет. Задние ряды удобные, скажите? Кресло, что, конечно, ну, это обязательно. Самое самое главное. Да. Лежачие кресло... места. Но кроме... помимо ну, кресел. Помимо кресел, это, во-первых, конечно, аппаратура. То есть, естественно, сейчас стоит везде аппаратура, цифровая, формат DCP, 3D, то есть таких, там, может, суперсучастной аппаратуры, там, как IMAX, у нас еще пока нет, не знаю, может быть, да, будем к этому идти, кстати, хорошая идея, но нам надо еще сначала с этим разобраться. То есть главное, это, конечно, аппаратура и комфортные условия. У меня следующий вопрос, наверное, в цифрах. Все-таки с 1 января 2016 года истек срок льготы по НДС. Да. И кинотеатры с оборотом свыше 2 миллионов гривен обязаны уплачивать стандартную 20% ставку. Как это отразилось на доходы ваших кинотеатров? Цену на билеты мы не меняем. У нас самая низкая цена в городе. Поэтому, в общем-то, мы ее держим, скажем так. На доходах оно не отразилось, конечно. А на расходах? Оно отразилось именно, да, на финансовых уже... результатах, скажем так, конечных, потому что действительно очень мы платим очень большой налог. Ну, 20% это 20% так весомо. От дохода, да, это очень весомо. То есть если кинотеатр зарабатывает там, 2 миллиона, то
20%. 20% это много. Да. С нашего дохода мы еще отчисляем 25% в фонд Киева. Угу. Поэтому чем больше наши кинотеатры заработают, тем больше наш город получит інвестицій одна. А чи збираєтесь ви розширювати мережу? Наприклад, з'являться у вас такі кінотеатри дитячі? Ну, дивіться, в наше об'єднання входять дитячі кінотеатри, да? І вони свій профіль зберігають. Тобто ми їх не переорієнтуємо там просто на кінотеатри. І у нас їх декілька. Це Факел, Промінь, Старт. Ну, от ще такий Алмаз, але теж він зараз у нас не працює. І ці кінотеатри, вони, да, вони працюють зі школами, там приглашають, запрошують всіх, там лекції проводять, якісь такі тематичні покази завжди. Тобто вони працюють, от у Факелі працює ще психолог дитячий, там є такі, у Старті працює там гурток танців, ну, тобто, ми так от намагаємося, щоб це такі були осередки саме дитячої культури зробити. А чи є у вас проблеми з дистрибуторами? Ну, вы знаете, в общем-то, как таковой, ну, бывают такие проблемы, может быть, вот они хотят больше сеансов какого-то фильма, а мы не хотим, потому что другой. У нас немного зальники, самый там большой зал, это 4, кинотеатр 4 зала, поэтому мы немножко ограничены в репертуаре. А дистрибьюторы диктуют свои условия, то есть там 4 сеанса на первой неделе, 3 на другой, второй дистрибьютор хочет такие уже условия, поэтому, естественно, мы, допустим, звонит тот же какой-то дистрибьютор, который предлагает такой, тот же украинский фильм, может быть, и мы тоже его и хотим взять, и должны взять, а он у нас не помещается. То есть, может быть, вот такие вот именно суперечки иногда, да, иногда выникают, да, але, ну, знаете, это все решаемые проблемы. То есть, да, рабочие надо... моменты, как то кажут. Рабочие моменты, да, ну, бывает все, это же, знаете, это життя, это такая работа. А скажите, пожалуйста, вот во сколько обходится подготовка кадров для кинодемонстрации? Знаете, раньше я знаю, что был специальный институт для подготовки именно киномехаников, когда это было с пленки показывали, то есть там специальная процедура, выдавали скорочки киномеханикам. У меня у самой такая есть, потому что я-то... Вы умеете заправлять пленку? Да, умела, да, да, я инженер по своему, да, политехнический институт закончила. И, а сейчас, в общем-то, аппаратура DCP, то есть ей может любой человек, который знает компьютер, а сейчас это, наверное, большинство таких людей, то есть может работать на этой аппаратуре. Вот вы хорошо, проблему с кадрами, тут, в принципе, киномеханика – это даже не основная проблема, да, тут главное, вот мы сейчас считаем, у нас такая тоже разработана даже своя такая концепция, программа обучения именно с персоналом, это вот контролеры, да, те же кассиры. Тот, кто жарит попкорн, тоже жарит. Жарит попкорн, да, он себе его жарит, да, но он тоже должен это, этот попкорн красиво преподнести, правильно? Да. Везде должен быть сервис. Да, а фотооператоры у вас свои, или вы співробитничаете с какой-то компанией? Фотооператоры. Фудоператоры. А фудоператоры у нас свои, да, у нас это все наши кафе, они входят в нашу структуру. То есть постепенно в наших кинотеатрах уже работают новые такие синема-кафе, мы их называем, да, потому что, ну вот чем отличаются наши кинотеатры, да, что это отдельно стоящее здание. То есть ты не придешь в магазин, походить по магазину и там заодно зайти в кино. Люди приходят с семьями именно целенаправленно, как культурное мероприятие провести. Поэтому, в общем-то, у нас и задача сделать на базе кинотеатров именно культурные центры, чтобы можно было прийти, какие-то, может, дополнительные. Все-таки у нас есть такие уже наметки. У нас сейчас, вот, кроме того, что открыты эти новые бары, такие синема-кафе, там есть такие детские уголочки, где можно тоже ребенку порисовать, поиграться. Это еще не во всех кинотеатрах, тоже в Лейпциге, в Киевской Руси. И вот сейчас во Флоренции планируем такое сделать. Так может, вы... Розвиток, да, е? То есть мы... е. Розвиток Е, это видно, в общем-то, видно в доходах, а доходы это, естественно, от того, что стало больше количество зрителей. Спасибо огромное вам за улыбки этого утра. У нас в студии Лариса Зубина. Бенка. Приходите к нам. Спасибо. Приглашайте. Наш діловий раночок закінчується. Бажаємо нашим телеглядачам вдалого дня. Далі. Бабье лето, Анечка, смотрю на тебя и понимаю, что на улице должно наступить все-таки по-настоящему. Ждем хорошей погоды. Ну а с вами мы прощаемся. Увы и ах. До свидания. Пока. До побачення.